Андрій Баштовий, супер-журналіст громадського і супер-медіа-експерт. Ми його знаємо. Андрюха, ну ти пам'ятаєш, ми з тобою домовлялися. Задавати питання дівчинці, яка в цих питаннях нічого не знає. Розумієте? А я хотів би спитати у прем'єра, наприклад. Я кажу про, ви розумієте, ну так має бути, якщо це національні. Ну Сюмар теж не дівчинка. Розумієте? Ти від Супермена. Ні, ну, а скажіть, вибачте, на це питання вона ж не може відповісти. А можна вас на секунду? Пане Юріш, а ми просто давайте перевіримо, чи можна на ваше запитання відповісти Вікторія? Я задам, якщо ви кажете, що зможу. Ви розумієте, це до нього, прямо питання до нього. Вона, ну не. У нас нема жодного бігборду, жодного. І жодної хвилини телереклами ви також нашої не побачили. Я нормально ви відповів, так? Да? Допустимо? А от злодії, які понавішували бігборди, от у них треба запитати. Звідки це? Вона на бікбордах висить. Пані Вікторія, а хто за ваші бікборди платить? От ви, по всьому Києву на бікбордах. Ну, я думаю, трошки менше, ніж Арсеній Петрович. Да? А в партії насправді є спонсори, ми готові їх, в принципі, назвати. Назвати дуже конкретні прізвища. Коли ви їх назвете? Ну, от завтра ми будемо. А зараз? А ну? Зараз без питань. Найбільший спонсор в нас Віктор Цинзерський, це батько нашого списочника. Тетяна Думець. Тетяна Думець, це теж декілька мільйонів. Це і В'ячеслав Константіновський. От я думаю, що треба називати цих людей, та, і це буде правильно і час. Це той, що продав Rolls-Royce, пішов на фронт. Є гроші, і вона хоче повернувся з фронту, купив Rolls-Royce. Політично перспективу. Ні, це про міністрів оборони говорять. Повернувся з фронту, да, купив Rolls-Royce. У нас є студенти, у нас є викладачі, у нас є лікарі, у нас є професура, у нас є всі. Весь спектр. А є у вас такий, числі... якого нет у других партій? Скажи. Є. О, я сказав, Карамазин. У нас є сліпий адвокат. В кого є? Покажіть. Ні в кого нема. А у нас є в списку і такі люди. Папараці, кляті. Ну що? Я тобі ще щось скажу, якщо да? захочеш. Якщо щось хороше про Княжицького, то не треба. Включаємося. Після того вони говорять спасибо. Потім, коли ми виходимо зразу, просто на ресторан. Добрий вечір. О, мені ви подобається ваше місце. Пірше включення відпрацювали? Так. Є. Как работает, так ты коллеги. Ты что, не знаешь? Я не знаю.
Айдукевич, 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 Айдукевич. Ти не прийдеш скрізь ти, та що ж це таке, що скрізь? Ну, з Балашовим вас. З Балашовим? Так. Добрий вечір! Брав уроки майстера Йоди, поэтому к встрече с Дартом Вейдером готов. А вот нет Дарта Вейдера. Питання, яке непокоїть всіх. А де Дарт? Там, де Вейдер. Інтернет-партія украла образ Дарт Вейдера. То ви партія воров? Ви воруєте саме цінне, що є у нас. Це наше життєве время. Так це ви вор. If this is a consularship, where is the ambassador? Thank you. Хто ще це міг бути? Валерій Карашковський. Привіт. Це хто? Як вам люстраційні законопроекти? Це питання чи відповідь? Я просто ретранслюю запитання від наших глядачів, вони звучать трохи грубіше. Що ж ви лезете і лезете? Якщо говорити про мене, то в мене є певні досягнення, які можна поміряти. На жаль, низький рівень політичної культури, низький рівень як таких інтелектуальних дебатів. Люди не знають, як дебатувати. Декларації, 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 немає конкретики. Абсолютно. Дуже складно працювати з такими кандидатами. А нові кандидати, вони ж мають бути інакші. Ну, вони не інакші, на жаль. Якісь такі пофарбовані, знаєш, такі лакіровані і пофарбовані, я просто дурію. Ну, але надія є на те, що ну, чує, глядач все це чує. Так. Я впевнений, що вони будуть робити свої висновки. Так, ідемо, я тут.